Після чергового випуску новин ми повертаємося у студію «Файного ранку». І я єдине, за що переживаю, аби оцей жовтий велосипед не впав від тих вібрацій і не впав від тих хвиль музичних, які зараз пролунають тут у нас у студії, які будуть долинати до вас через екрани ваших телефонів, через екрани ваших ноутбуків, а хто дивиться нас в прямому ефірі, то через екрани ваших телевізорів. Музична п'ятниця просто несеться, навалюється, і просто зараз ви це відчуєте, адже ми просто зараз починаємо розмову, і не тільки розмову, але й прослуховування крутих композицій драйвових, які я вже на секундочку міг почути у коридорі нашої філії, і ви матимете також зараз змогу це почути. У нас в гостях неперевершений, просто, ну я б сказав, навіть феноменальний бойзбенд. Просто феноменальний бойзбенд. Чотири мужчини, чотири стовпи, чотири кити тернопільської музики. Анатолій Макара. Пан Анатолій, я не буду навіть перераховувати ваших регалій, того, що буде довго дуже, але ви творець, ви просто неперевершений гітарист, музикант. Я не знаю, чи обмовлюсь, якщо скажу колишній учасник Нічлава Блюз, бо немає колишнього. Доброго ранку, не обмовлюсь. Доброго ранку. Анатолій Макара, я хочу вам плескати. Спасибі. А також з вами трійко таких юних орлів, трійко музикантів. Це керівник школи етнічних барабанів Тарас Шпачук. Тарас, ти не вперше в нашій студії. Вітаю тебе. Радий тебе бачити. Радий повертатися кожного разу. Добре. І двоє ще не таких зовсім юних, але вже доволі впевнених і таких, я б сказав, маститих музикантів. Це Денис Кісліцин та Павло Наворенський. Так, все вірно сказав. Доброго ранку і вам, панове. І в цілому доброго ранку усім вам. Дякую, панове, що завітали. Ми запросили вас неспроста. Запросили вас, аби поспілкуватися про музику і аби послухати музику. Тож, як я вже сказав, феноменальний бойзбенд, який десь може й носить таку назву «Феномен». «Феномен», так. Розповідайте. Історію створення, все, чим ви займаєтеся. Ну, гурт складається такий кістяк наш. Це мої учні, це Денис і Павло. Коли ми проходили наше навчання, виникла така проблема, що робити далі. Коли ми закінчили навчання, виникла проблема, що робити далі. Ну, і я запропонував їм попробувати разом зіграти деякі композиції, вроді непогано вийшло, тому що хлопці дійсно перспективні, здібні, навіть талановиті, тому що вони пишуть потихеньку свою музику, пишуть тексти, і це хотілося б, щоб воно якось мало якийсь вихлоп. Ну, потім приєднався до нас Тарас. Відповідно, мені прийшлося сісти на бас-гітару для того, щоб гурт зазвучав вповну. Дуетом це було б не так багато, як воно зараз буде. Поки що в репертуарі 20 композицій. Це відомі хіти. Ми поки що зіграємося разом, відомі хіти. З часом ми плануємо робити авторську музику, якийсь авторський проект для того, щоб можна було якось себе реалізувати. Ну, саме перше це реалізувати, щоб хлопці мали себе реалізувати. Ну, стиль різний. Бачите, лаунч-музика. Для клубів, ну так, для атмосфери, для настрою. От такий напрямок поки що. А потім будемо розвиватися, будемо далі бачити, як ми будемо рухатися. Як воно піде, як корабель так, буде. Поки що от таке, проходить такий процес зігравання, вбування, напевно. Воно, я думаю, так. Погодитись зі мною 100%, що говорити про музику, не слухаючи її, це як говорити про їжу, не ївши її. Я пропоную розпочати з першої композиції, аби вже самого ранку зарядитися доброю енергією. І добре, представити, що зіграє. Добре, перша композиція, яку ми запропонуємо, називається «Квандов». Це відомий хіт. Давайте попробуємо. Yeah. Акустичний варіант. Давайте. Готові? Thank you.
подати. Слухайте, я один, але я буду плескати за багатьох. Дякую. Себе. Одразу ж хочеться якось перейти до таких питань, не те, щоб провокативних, але от як воно живеться музиканту в даний час? Ви зачепили проблематику, що от перед хлопцями постало питання, що та й часто постає перед творчими людьми, перед музикантами питання, що ж робити далі? Ну от закінчилося, як? От є ж відповідальність у вашому випадку конкретно за цих молодих хлопців, як їх далі пустити у життя? Ну, в принципі, що робити далі, да, це проблема. В моїй практиці було дуже багато цікавих молодих людей, учнів, які показували дуже хороші результати. І коли закінчували навчання, що робити далі, вони просто не могли себе реалізувати. Можливо, якраз вони... проблема в цьому випадку, я вчився в музичній школі грати взагалі на гітарі. Після того, як я її закінчив, то я вже був сам по собі. Абсолютно у вільному абсолютно плаванні. Абсолютно сам по собі у вільному плаванні. Я мусив ще далі сам окремо вчитись, як от грати. Добре, що я познайомився з Анатолієм Івановичем, щоб ми змогли разом зібрати вже якийсь гурт через деякий час. Хоч якось разом спільними зусиллями чіплятися за все. І це от набагато краще, ніж коли ти сам маєш шукати, що тобі треба робити. Бо самому дуже важко, самому можна перегоріти, не може взагалі пропасти бажання займатися музикою далі. Uh-huh. Коли ти займаєшся, а в тебе потім просто немає бажання вже цього робити. То це якраз дуже важливо, все, що ми зараз робимо. Ви знаєте, от молоді люди, коли вони пройшли оцей процес, якщо вони не лише однодумців, uh-huh. або якихось друзів, з якими можна зробити щось, їм це подобається, вони рухаються далі, тоді буде якийсь результат. Ну, справа в тому, що дійсно зараз всі знають, що музикант це не наскільки там престижна там, чи грошовита професія. Будемо відверті, так, звичайно, якийсь жахливий стан речі. Хлопці там навчилися, все, хочуть рухатись далі, але треба якось заробляти гроші, далі рухатися по життю. Хтось йде за кордон, звичайно, хтось десь переходить на інші професії, і це так спадає. Хоча дуже багато класних і перспективних хлопців є. Є в Тернополі хороші музиканти. Анатолій Іванович, ви з висоти досвіду, не побоюсь цього формулювання. Не бійтеся, дійсно так і є. Чого така ситуація? Чого так складається? Чи це просто такий, чи можна говорити, що це чорна полоса чи біла полоса загалом у музиці і для музиканти? Ну, напевно, все-таки треба говорити в країні в цілому. Справа в тому, що, бачите, для музикантів, наприклад, в Тернополі, дуже, для живих колективів, mm-hmm. дуже мало площадок, наприклад, де вони могли показати свою творчість. Відповідно, тому це не рухається mm-hmm. якось в такому правильному напрямку. Воно десь лишається на місці, дійсно хлопці перегорають, немає перспективи. Ну, десь пограли для себе, для щось записали, а потім що робити далі, якось воно не рухається. Кожен музикант... немає де показати себе. Так, кожен музикант шукає шляхів різних, різноманітних. Тарас започаткував школу етнічних барабанів. Ви взяли хлопців, можна сказати, під своє крило. Бачу, що тема є для Дениса болючою, і також тема є для Павла. Бачу, що окрім того, що ви збираєтесь на репетиції, окрім того, що ви вивчаєте новий матеріал, все ж таки мусять бути хоча б десь концерти, десь мусите грати. Хоч мало майданчиків, але де можна вас почути, куди можна прийти? І взагалі, чи часто таке відбувається, чи часто слухач має нагоду це? Михайло, перший виступ у нас був буквально недавно, це було в неділю. Ми працювали на закритій вечірці, ми показали свою творчість, свою музику. І поки що в нас в планах, скоріше це попрацювати по наших тернопільських клубах, для того, щоб, по-перше, зігратися, відчути звук, зрозуміти, наскільки це потрібно, наскільки ми правильно рухаємося, правильно напрямку, наскільки ми вибрали правильний формат подачі матеріалу. Ну, отак. Поки що такі моменти притирання, напевно, все-таки. І пошук своєї аудиторії. Аудиторії... Звичайно, аудиторія так, але, напевно, коли вже буде більше писатись авторська музика, якісь вже такі свої речі, свої пісні, свої композиції, вже там, напевно, буде видно. Оце буде лакмусовий папірець для всієї групи, для аудиторії своєї, як це пошук аудиторії і вже розвиток своєї творчості. Я як людина, яка також дотична до творчості, зокрема до театрального мистецтва, розумію, що
слухача чи глядача потрібно виховувати. Він просто так не прийде і одразу не захопиться. Це, можна сказати, навіть такий довготривалий процес. І тут потрібно проробити чималу роботу. Ви виступаєте як музиканти, як продюсери, і самі себе продюсуєте. І це займає багато часу, багато зусиль. Хлопці, скільки часу вас музика забирає на день? Взагалі може забирати навіть повністю весь день. Це залежно від бажання. Часами ти можеш займатися весь день, і в тебе пролітають так от тижні взагалі. Часами ти взагалі не хочеш займатися. Це як осідлати хвилю, так? І вона тебе просто несе. Так само і з прогресом. Ти можеш займатися, а прогресу взагалі не буде. Це дуже сильно залежить від бажання, коли ти цим займаєшся. От за 7 років отак от нормально, я більш-менш навчився грати. От раніше, я пригадую, до мами підходив, в мене мама вміла грати трошки на гітарі, я тоді якраз тільки починав займатися. Щось я казав, покажи мені якісь акорди, от мені цікаво було. Зараз... От у тебе був такий внутрішній інтерес, постійно побуджений. І от зараз я вже маму можу вчити, вона ще з того сміється зараз. Павло, у тебе як? Як в тебе зародилося це, відколи ти вже з гітарою в руках? В основному я ще зародилася на мене ще в дитинстві. Я часто, як і всі діти, дивився телевізор. І був колись такий серіальчик сімейний про двох братів. І там один з братів грав на гітарі. І для мене це так виглядало прям вау, круто. І в ній ще з такою червоною електрогітаркою був. Я все, я хочу займатися. Це просто кіношна історія якась. І так ти пішов в музичну школу також? Я пішов в музичну школу, після чого я її закінчив, потрапив до Анатолія Івановича. Ну і тут зустрівся зі своїм колегою по цеху. Всі дороги ведуть до Анатолія Івановича. Анатолій Іванович, як так? Я хотів ще додати до цього процесу, якщо батьки підтримують своїх дітей в цьому напрямку, тоді результат набагато кращий. Тому що вони відчувають підтримку, вони тішаться тим, що можуть показати своїм першим глядачам, батькам якісь свої досягнення. І це їх стимулює, і вони рухаються далі. Давайте спробуємо грати нову композицію. Панове, 5 хвилин залишається, у вас є до кінця. Я прошу грати. I see you in my dream. Наступна композиція. Окей, let's go. Встигнемо одну тему. Ми встигаємо якраз зіграти останню композицію. Під час того, як ви будете її грати, я зловлю невеличку паузу. Ми попрощаємося з нашими телеглядачами. Перед тим я хочу подякувати вам за те, поки ви ще будете грати, що ви вже звітали нас у студію. Сподіваюся, ще на неодноразову зустріч. Однозначно. І нехай лунає музика у файному ранку. Представляйте композицію і поїхали. На гурт «Феномен». Тема називається «Pride and Joy». Це блюз. Поїхали. Поїхали.
Була програма «Файний ранок», п'ятниця, 7 лютого. З вами був я, Михайло Павленко, і чудовий колектив чоловічих артистів. Дивіться «Файний ранок», залишайтеся разом з нами. Ми не завершуємо, допоки хлопці не перестануть грати. Дякуємо, що з нами, ми вас любимо. Love my lady, like fine as wine. You sick with her until you're all the time. Дякую, панове, дякую.